що просимо залишитися, там вже ж є ваше третє питання. Наступне питання про заслуховування результатів службового розслідування стосовно можливих неправомірних дій працівників управління патрульної поліції в місті Києві під час подій 27.09.2017 року по вулиці Ревуцького, 8. Доповідає керівник патрульної поліції Зозуля. Доброго дня. Минулої комісії мною було надано для ознайомлення з членом комісії результати проведення службових розслідувань по факту застосування спецзасобів працівниками патрульної поліції. Я хочу всім нагадати, що це не є єдине розслідування службове, яке ведеться з приводу цієї ситуації. Також ведуться розслідування прокуратурою. По цих справах, на жаль, я не можу по них надати результатів. Те, що стосується управління патрульної поліції. По факту застосування спецзасобів, а саме, ну, тобто, щоб не займати довго часу, а саме застосування газу та відео, яке показували, яке обурило громадськість. Хочу повідомити, що двом працівникам патрульної поліції, які застосовували в тій ситуації сльозогінний газ, буде оголошено про дисциплінарне стягнення у вигляді зауваження з занесенням в особову справу, мотивуючи це тим, що на наш розсуд в момент застосування даного спецзасобу не було вичерпано всіх можливих інших заходів фізичного або нефізичного впливу для того, щоб припинити можливі протиправні діяння чи напади на поліцейських. Двом поліцейським оголошено зауваження. Так. Скажіть, будь ласка, то, що помимо газу до сих пор дівчинку відбувається, на даному етапі є у нас, ми просимо долучити, і зробили буквально на днях операцію. В той день, коли зробили, значить, чекайте. І ми просимо долучити це, будь ласка. Ну, тоді це через комісію передайте, будь ласка. Знову ж таки, я вас просив, я просив пана Новікова. Фамілію цього поліцейського. Почекайте, давайте я спокійно. Я задаю вам питання. Тому що ви сидите тут, брешете. Я вам не брешу. Я просив пана Новікова. Я люди зроблять вам зауваження, чи мені зроблять. Фамілію цього поліцейського. Я вам сам в такому випадку зроблю зауваження, не переживайте. Фамілія цього поліцейського, якого ви покриваєте. Шановний пане, комісія. Дивіться, дайте відповідь. Шановний журналіст, я вас прошу, давайте не будемо перетворювати в балаган. От кожен буде зараз підходити, ну щось показувати. Ну так є ж. Дивіться, давайте кожен буде брати слово і говорити, а не всі разом. Він закривається покидьків, за все. Разом з прокурором і скрізь. Поза минулої комісії я звертався до пана Новікова, просив зібрати всі додаткові звернення, в тому числі, як ви зараз кажете, що у вас є якісь звернення, і надати до управління патрульної поліції. З того часу пройшло вже майже, я не пам'ятаю, 3 тижні. За ці 3 тижні інформації було отримано нами нуль. Ми з вами спілкувалися минулої комісії, я вам нагадував про те, що моя якби, пропозиція, моє бажання розібратися в цьому питанні, використати дані, крім, ну, якщо у вас є якісь додаткові заяви, за що ви надавали, наразі я нічого не отримав. Моя пропозиція досі відкритою. Можливість для мене провести додаткові службові перевірки чи службові розслідування є. Давайте ви не будете мої речі чіпати. Я ж хочу сісти до мікрофону. Моя пропозиція досі відкритою. Ті службові розслідування, які проведені зараз, вони проведені. Додаткові службові розслідування я можу розпочати за наявності додаткової інформації, додаткових даних, які, я сподіваюсь, ви як координатор цих подій можете мені надати. Хтось хоче висловитися? Так, да, будь ласка. Мікрофон включіть. Представтесь, хто ви. Новіков Сергій, я мешканець Дарниці, був на подіях там на заправки ОКО на Ревуцького 4. Керівник патрульної поліції пан Зозуля розказує, що вони провели службову перевірку, попередження працівникам поліції. Я щойно показував йому фото, де от його поліцейські в балаклавах дують газом, якби без. Тут є цей поліцейський в балаклаві, він стоїть біля Полухіна в балаклаві, є вже він без балаклави. На сесії пан Зозуля сказав, що він всіх своїх підлеглих знає, вони в балаклавах чи не в балаклавах. Він, до речі, сам постійно ходить в балаклавах.
Не потрібно сміятися. Він розповів, що зробили зауваження, але я в зв'язку з цим, що на цих подіях працівник в балаклаві без шевронів, людина в чорному балаклаві також мене задула газом, я написав заяву про злочин, я це вже розповідав. Відповідь з прокуратури в мене є, що відписка просто з прокуратури, що це не злочин. Також я подав заяву слідчому суді на бездіяльність слідчого. Прокурор Апарін також в суді сказав, що це не злочин. Але заява моя розглядалася як звернення громадян. Заяви про злочин, вони процесуально по-іншому розглядаються згідно 214 статті. Прокуратура не внесла відомості в ЄРДР, але в мене ухвала суду. Суд зобов'язує прокуратуру внести відомості в ЄРДР і відкрити кримінальне провадження. Тож, якщо пан Зозуля, прокурор, покривають ці злочини, це абсолютно мені розв'язує руки. У мене відповіді, що це не злочин. Я можу відповідно купувати балони, дути пана Зозулю, там Кріщенка. Я, до речі, до пана Кріщенка підходив біля Верховної Ради, казав, якщо я задую поліцейського газу, він каже, це 345-та, це кримінальний злочин. Але хочу нагадати пану Зозулі і членам комісії, що журналіст захищений також статтею 345 прим. 1, практично тою статтею, що і поліцейський. То і так, у мене ще відповідь є, мені прийшла з департаменту внутрішньої безпеки. Прокуратура дала мені відписку і написала, що вони от відправили ще мою заяву в департамент внутрішньої безпеки. Департамент внутрішньої безпеки, пан Король, за підписом пана Короля, це керівник цієї внутрішньої безпеки, вказав, що моє звернення розглянуто згідно закону звернення громадян і направлено на розгляд департаменту патрульної поліції. Тобто цей злочин розглядує не прокуратура, а повертають назад в поліцію. І пан Зозуля, покриваючи своїх отетих злочинців, є кримінальна відповідальність, вони вчинили це правопорушення, тому я вважаю їх злочинцями. Просто виносить їм попередження. Зауваження. Зауваження, так. Да. Подивіться від дисциплінарних стягнень, які є, можете ознайомити, що це означає. Я хочу ще раз наголосити комісії і наголосити пану Новікову, що я особисто для того, щоб ви зараз не розповідали, що ваша заява перекидується зі служби в службу, і все одно ви вважаєте, що вона прийде до мене, я пропонував особисто вам, коли ми стояли з вами, розмовляли в коридорі, звернутися напряму до нас, принести цю заяву, я вам сказав, що я вас прийму, розгляну її на місці і одразу пущу в роботу. І ви зараз знову продовжуєте говорити про те, що ви заносите за свої звернення заяви в інші органи, і вони там з якихось причин до мене чи не потрапляють, чи ще щось. Я вам ще раз кажу, прийдіть, будь ласка, на Народного ополчення 9. Я вам навіть можу залишити свій номер телефону, ви мені подзвоните, я вас прийму, і ми сядемо і компетентно розглянемо, приймемо всі ваші документи, допоможемо вам правильно оформити звернення до нас і так далі. Встановлювати вам своїх працівників чи працівників будь-кого, будь-яких інших служб, структур і так далі, по фотографії у вас на планшеті, я не збираюсь, так як такої дії я не зобов'язаний робити, в встановленому законному порядку ви можете звернутися, надати цю фотографію, і буде встановлено. Але показувати вам щось зараз тут розповідати в залі, я не буду. Ці фотографії я додав до заяви про злочин, але прокуратура передала мою заяву в департамент уже без додатків, без копії посвідчення журналіста, без фотографій. Ще раз я вам кажу, прийдіть з цими фотографіями до нас і надайте їх нам. Я звернувся за належністю, я звернувся до суду,
суд зобов'язав прокуратуру внести відомості в ЄРДР. Мені не я не хочу ходити до вас на якісь договорняки. Ну що ви тоді ставите до мене запитання, якщо ви не хочете до мене ходити і зі мною спілкуватися? Я давайте, не розумію. Давайте ми припинимо це діалог ваш, тому що це, є комісія. Дивіться, що я можу сказати по прокуратурі. Прекрасно, що ви звернулися до суду. Прокуратура буде зобов'язана внести в ЄРДР. Прокурор, на жаль, сьогодні не зміг прийти для звіту, але ми його запросимо на наступний раз. І серед цих питань, будь ласка, надайте нам копію ухвали цього, копію ухвали, ми задамо питання, чи було внесено в ЄРДР, і як іде хід слідства, розслідування по цій справі. Тому я вважаю, що на сьогодні зараз нема про що дискутувати вже, тому що пан Зозуля повідомив нам, що дійсно застосував дисциплінарні заходи. Є справа в ЄРДР, далі слідство повинно встановити, чи дійсно є факт кримінального правопорушення. І якщо він є, тоді спочатку по факту порушити справу, потім допитати осіб. І якщо є винні особи, ви надасте фотографії, які перевищили силу, застосували надмірну силу. І якщо є цей факт, то тоді справа має бути передана до суду. Ми, як комісія, в даному випадку не можемо давати оцінки, ми не суд. Я надавав фотографії, все в заяві вказав, все подав. Але чому прокуратура не внесла відомості в ЄРДР, порушуючи статтю 55? Чому не оголошена підозра цьому представнику поліції? Дивіться, це вже наступні дії. І чому він не сидить в СІЗО? Це вже наступні дії. Прокуратура могла б його взяти, завести в Маріуполь до слідчого судді. Там і закрити в СІЗО. Нема ніяких проблем. Шановні представники громадськості і всі присутні, я думаю, чітко має бути зрозуміло, що ми не прокуратура і не суд. Кожне порушене право має бути захищене в спосіб, який передбачений законом. Наше завдання – стимулювати, сприяти і давати рекомендації. В даному випадку ми бачимо, що патрульна поліція відреагувала так, як вона відреагувала, вона провела своє службове розслідування, вона надала нам повідомлення про ті заходи, які вони вчинили. Ми на минулому засіданні і на попередніх наших зустрічах з різними представниками неодноразово акцентували, що важливо не просто емоційно реагувати, важливо документувати і грамотно подавати заяви про злочин і працювати з юристами, з адвокатами для того, щоб захищати своє порушене право в будь-якій формі, якщо воно було там, нанесення шкоди, там, ушкоджень і так далі. Зараз важливо ще одне, що як в ситуації Перевузького, так і в інших ситуаціях ми чомусь всі дуже концентруємося на національній поліції. Але ми не забуваємо, що все в цьому місті відбувається з дозволу, з погодження органів Київської міської державної адміністрації, будівельного контролю і районних державних адміністрацій. Хочу нагадати, що рік тому вже, напевно, це було у вересні, пан Крищенко мене може поправити, був підписаний меморандум між Київською міською владою. Я, якщо не помиляюсь, особисто мер Кличко його підписував, і пан Андрій Євгенович його підписував, про забезпечення законності при здійсненні будівельних робіт в місті Києві, який визначав алгоритм співпраці київської міської влади, забудовників і поліції. Так, якщо не помиляюсь, Андрій Євгенович, це був трьохсторонній меморандум. Забудовники, поліція і КМДА. Я закінчу, ви потім я вас попрошу прокоментувати. І в ситуації на Ревуцького, із тих відомостей, які є у комісії і у мене, як у киянина і депутата, була громада, були активісти, були бойовики, які розгромили це один раз, і була поліція. Активної присутності Київської міської державної адміністрації, районної адміністрації, я там, чесно кажучи, особливо не пам'ятаю. Тому зараз дуже важливо, щоб продовжувалися ті розслідування, які ініційовані. Я маю на увазі кримінальні. Ми дуже просимо всіх
чиї права порушені, належним чином звертатися до прокуратури, заводити кримінальні справи, і тоді ми, як комісія, можемо звертати увагу прокуратуру на необхідність прискорення розслідування конкретної кримінальної справи, передачі її до суду, і далі можемо стимулювати присутність громади або депутатів при розгляді судових справ. Але так само нам треба стимулювати і звертати увагу, я буду пропонувати зараз, ухвалюючи рішення за результатами цього розгляду, звертати увагу на позицію і роль КМДА, в тому числі при виконанні так званого меморандуму, який був укладений, і це є політичне зобов'язання КМДА, вирішувати питання між забудовниками і громадою. Цього де-факто не було зроблено належним чином у всьому скандалі на Ревузько. І ми, як мінімум, зараз маємо на це відреагувати і звернутися до голови Київської міської державної адміністрації і нагадати, що підписи під документами його, вони мають хоч щось вартувати, і він має теж за це відповідати. Дякую. Потрібно, щоб Андрій Євгенович прокоментував з приводу меморандуму? Думаю, що так. Так. Я думаю, це досить виважено сказано. Там ви підтверджуєте, так, про наявність? Так, меморандум вже він по охороні об'єктів законних поліції охорони і поліції. Але ну, в даному випадку і багатьох інших випадків є реагування на, ну, на дії. Тому поліція і патрульна, і поліція Києва реагувала на дії. Тому такі ситуації складаються. Зрозуміло, дякую. Шановні присутні, я хочу вас запевнити, що якщо ця справа, якщо вона буде внесена в ЄРДР, ми візьмемо її на контроль нашої комісії і будемо питати у прокурора міста Києва, який, на жаль, сьогодні не зміг прибути, сьогодні день прокуратури, у них державні заходи святкують, так. Тому на наступне засідання ми запросимо прокурора чи на окрему зустріч. І по всім питанням, по яким ми до нього зверталися, там є цілий ряд питань, і, зокрема, і це питання про Вуцько, ми будемо вимагати, щоб було в межах закону проведені відповідні заходи і винні особи були покарані. Колеги, тому я пропоную закінчити обговорення по цьому питанню, взяти до відома інформацію, надану керівником управління. А, я вибачаюсь, ще слово тоді депутату Новікову, і тоді закінчу обговорення. Так, дуже дякую. Дійсно, хотів привітати всіх з такою визначною датою, як День працівника прокуратури. В нашій державі зараз відміняють деякі святкові дні, а День прокуратури – це дуже важливо, і кожен відчуває на собі цей захист зі сторони органів прокуратури. Я прийшов сюди послухати про результати розслідування, так? Почув перше питання сьогоднішньої комісії, коли Андрій Євгенович звітував про те, про здобутки нашої поліції. Хочу просто прокоментувати, що в мене особисто, як у людини, немає до вас претензій, поводжусь себе спокійно, але як у депутата можу сказати, що за два роки, сьогодні також вже два роки, як я отримав мандат депутата Київської міської ради, тому всіх також депутатів вітаю з цим днем. Жодного звернення мого як депутата до органів поліції не було вирішено. І я вважаю, що це неприпустимо, коли до мене приходять після того, як пишуть заяву до органів поліції, там, мешканка нещодавно приходила, яка каже, мене гвалтує мій сусід, приносить презерватив до мене, як до депутата, бо більше ні до кого їй звертатися. Ноль. Коли б'ють там мешканець, б'є, який не являється громадянином України, який незаконно тут перебуває, мешканець Азербайджану, б'є там жінку, ноль від поліції. Ми вирішували це силами мешканців цього будинку і вирішили це питання. Дякую цим мешканцям. Я також долучався. Коли людину там дорожньо-транспортна там якась пригода, її побили, вона знімає побої, вона дає дані щодо автомобіля, з'ясовується, хто є власником. Ноль, нікого не притягують до відповідальності. Коли ви звітували про наркотики,
Я організовував у себе разом з мешканцями, ми ці надписи, ми затираємо їх. Ми організовували спільну зустріч з головою адміністрації, запрошували там начальника нашої районної поліції, приходив туди якийсь начальник відділу лівобережного по боротьбі з наркотиками, розказував, як вони у восьмох борються на лівому березі з наркотиками. Нуль. Ми їм кажемо конкретні адреси, де є наркопритони, нуль. І дуже-дуже багато інших питань. А щодо Ревуцького, ну, а що я почув? Що поліція, хтось спровокував конфлікт на Ревуцького? Так давайте я вам зараз підкажу, хто спровокував, як ви вважаєте. Коли я прошу, дайте дані, хто там постраждав, як ви кажете. Скільки можна це затягувати? Давайте вирішимо, хто є винним. Нехай героїв поліції знають, усі мешканці, нехай їх члени сім'ї знають. Бо я депутат, я публічна особа. Кожен знає, чим я займаюсь, кожен знає, де я проживаю, де я мешкаю. Моя дружина, вона переживає, мої діти. Нехай ваших героїв також знають в обличчі, нехай його дружина знає, чим він займається, як він заробляє собі на життя. Тому скільки можу затягувати? Де речі, які ви конфіскували? Що це за поліція, що ви кажете, що не змогли затримати? Навіщо ви взагалі потрібні тоді? А? Ну, як ви кажете, невідому особу. То, можливо, зверніться, чи ви будете затягувати, скільки років ви будете на це чекати? Особи писали, ось є в мене рішення минулої комісії, позаминулої, оскільки минуле не прийшли тут, працівники не звітували. Я просив щодо встановити особи, з якої почався конфлікт. Ви встановили? Ну, можливо, це та особа, яка, як ви тепер кваліфікуєте, вона постраждала. Дайте прізвище, ім'я, по батькові, щоб всі знали. Потім, як намагався те, що кваліфікують справу по мені, що мені нанесли там легкі тілесні пошкодження, 125 стаття. Чому її не перекваліфікували на 365 статтю перешкоджання діяльності депутата? Я там був, я повторював, я там був як депутат, не як громадянин. Мені нічого там робити. Я там не проживаю, я не являюсь депутатом там округу. Я там був тільки тому, що також рік тому, у грудні, до мене звернулась громада, я захищаю їх інтереси разом з іншими депутатами. Це, я там виконував функції як депутата. Далі, чому проти мене відкрите кримінальне провадження? Чому мене не викликають? Давайте спілкуватися, давайте покараємо винних. Якщо ви вважаєте, що винен, я і спровокував, і ви вже вкотре підкреслюєте, що я тут являюсь організатором, то ну, накажіть мене. Я не підкреслюю, що ви є організатором позаминулої комісії. Ну, сьогодні це пролунало. Я не маю вплив на людей, вони самі мають визначитися. Збирати інформацію і надати її до управління патрульної поліції, чого ви досі не зробили. Я надав. Який сенс? Писати листи? Мені є чим займатися. Олексій, можна я вашу увагу приверну? Пан Зозуля, будь ласка, зупиніться. Дивіться, ви задаєте питання по слідству, це не є функціональним обов'язком, функціями патрульної поліції, слідство. На сьогодні є ухвала суду, якою зобов'язано протягом 24 годин внести справу в ЄРДР. Це вже факт. І від цього факту ми вже можемо відштовхуватися щодо побиття. Ми будемо знати, хто є слідчий, хто веде цю справу, і ми поставимо це питання на контроль, і ми тоді вже можемо управлінню відповідному, яке веде слідство, чи це буде прокуратура, але наскільки я розумію, що після того, як було створено Державне бюро розслідувань, прокуратура втрачає функції слідства по певним категоріям, крім тих, які були там порушені до того. Тому ми це питання в будь-якому разі будемо тримати на контролі. І тоді вже ви всередньо будете спілкуватися з слідчим. І слідчий повинен буде визначити потерпілих осіб, підозрюваних осіб, вручити підозри, що якісь особи винні в побитті дійсно, і спілкуватися вже з слідством. А пан Зозуля – це керівник патрульної поліції. В даному випадку пан Зозуля мав застосувати заходи до своїх працівників, дисциплінарні. Він нам повідомив, що такі заходи були застосовані.
Я розумію, що це найлегші заходи, які дисциплінарні можна було застосувати. Да, вони вас не влаштовують. Але є сам факт кримінального внесення справи в ЄРДР, і ми тоді вже в рамках кримінального провадження, ви повинні будуть всі, і мешканці, які постраждали, вже спілкуватися слідчим, і ми будемо також це контролювати. Ще раз наголошую представникам громади, це питання вже не до пана Зозулі. Пан Зозуля не веде слідство. Це не функції патрульної поліції. Слідство в даному випадку буде... Давайте не говорити всі разом. Слідство в даному випадку буде вести прокуратура або слідче управління Головного управління Нацполіції в місті Києві. І тоді ми всі, ви всі, хто постраждали, будете звертатися до слідчого для того, щоб він встановлював постраждалих, брав довідки про стан здоров'я осіб, і туди потрібно надсилати і надавати, не Зозулі. Оцінку пану Зозулі має давати керівництво патрульної поліції України, департаменту патрульної поліції України, його безпосередньо керівництво. Якщо ви не задоволені паном Зозулі, можна туди звертатися і говорити, що пан Зозуля не відповідає посаді. В даному випадку говорити про слідство і до пана Зозулі задавати питання немає сенсу. Жодних даних своїх співробітників з голосу я не буду розголошувати. Звертайтесь офіційно, як я вам пропонував поза минулої комісії, пропонував пану Новікову, в ході службової перевірки по вашій заяві вам можуть бути надані імена працівників, які приймали участь в діях щодо вас. З голосу на комісії, без належно оформленої заяви, належно оформленого звернення, я не буду розголошувати жодних даних поліцейських. Можна репліку по поліції? Скажіть, будь ласка, до нас на вулицю прийшли пси в балаклавах, реальні пси, тому що на них не було жодного значка. Ми не знаємо, це була поліція чи ні. Ми не можемо встановити їх особи. І зараз нам пан Зозуля каже, що це були його співробітники. Як ми можемо знати, це його співробітники чи ні? Він не хоче зголошувати там їх прізвище називати. Значить, нам як громаді залишається одне, коли до нас прийдуть пси в балаклавах, без значків, без опізнавальних знаків, які будуть потім називатися поліцією, то потім вони будуть вже називатися поліцейськими чи де-небудь, мабуть, вже в больниці. Тому що ми не будемо терпіти того неподобства. Ми не будемо терпіти на нашій вулиці, щоб нашим дівчатам ламали пальці. Не встановлені особи, які ми зараз маємо молити, щоб нам дали їх прізвища. Пан Зозуля, будь ласка, якщо приходить до нас Дарницький райвідділок, ми знаємо, хто це. Це люди, які проживають у нас. Вони всі встановлені, вони всі з жетонами і так далі. Коли ви присилаєте своїх, тактичний підрозділ, скажіть, будь ласка, яке ви маєте вишити їм, зробити їм татуїровку на лобі. Ми не маємо бігати і встановлювати, хто вони такі. Ми маємо глянути, сфотографувати жетон і звернутися до вас. Вибачте. Ми будемо робити громадський арешт і прив'язувати їх до слупу. Дивіться, це не ваші люди. Я вам ще раз наголошую на тому, що ми не отримали жодного від вас звернення офіційного для того, щоб надавати вам будь-яку інформацію. Шановна громада. Та прийдіть просто до народного ополчення. Шановні представники громади, напишіть заяву. Давайте ви всі напишете заяву в ту справу по ЄРДР, яка буде порушена. Я тебе не могу.
Ви ж відчиталися по 27-му числу, по 28-му числу. У вас є результати перевірки службової? Мої помічниці, передайте. Чого тут? По 31-му числу, 31.03. Да. Він за наші, він получає зарплату за вас. Так вже, дивіться, ось в мене не надійшла відповідь від вас, що також повідомляємо, що за фактом можливих порушень службової дисципліни працівниками управління патрульної поліції міста Києва під час припинення масового порушення громадського порядку та відбиття нападу на поліцейського, що мало місце 28-го числа. Так, проводиться службове розслідування, наказ ДПП номер 5498 від 7.11. Так скільки ж кожних тут з'являлися? Давайте ми прийдемо до вас з усіма заявами, з усіма відписками. Шановні, ми відеоматеріали передавали. Шановні присутні, давайте ми зараз тоді закінчимо засідання комісії, зробимо перерву. Надайте, будь ласка, всі документи, що ви хочете. Ми вам, якщо потрібно, допоможемо, якщо ви не знаєте, куди направити в слідство, в прокуратуру. І далі буде займатися слідство. До Зозулі зараз. Питання ще є якісь? Хай заяву пише на звільнення. Дивіться, ви можете написати скаргу керівнику Зозулі, керівнику департаменту поліції, Національної поліції України щодо неправомірних дій Зозулі і керівника управління Нацполіції міста Києва. В даному випадку. Він прийшов гроші просить, думайте, давати йому гроші. Ми Зозулі гроші не даємо. Ми даємо поліції для забезпечення безпеки в місті Києві. Чесно кажучи, що треба піднімати ще питання, що меморандум. Це не нормальна ситуація. Дивіться, власне про те, що ми зараз хочемо сказати, і сформулював питання секретар комісії. Андрій Петрович. Так це вже давно було. По меморандуму і по нашому зверненню щодо забудов. Будь ласка, сформулюйте. Так, колеги, присутні, в мене є пропозиція. Ще раз. Розслідування кримінальних справ проводить не пан Зозуля чи патрульна поліція. Питання до прокуратури є, і прокуратура сюди не приходить. Ви бачите, поліція тут є, прокуратури тут немає. І вона не разу сюди не приходила. Тому, пане голово, я пропоную, завершуючи це обговорення, наступне рішення. Крім того, що ми зрозуміли пояснення Зозулі, подобаються вони нам чи ні, вони просто нам надані, ми їх просто приймаємо до відома. Наступне. Звернутися до прокуратури міста Києва з вимогою щодо негайного розслідування всіх кримінальних справ, ініційованих за результатами звернень громадян за інцидентами, що відбулися на будівництві за адресою вулиці Ревузької, 8К. Наступне. Звернутися до голови Київської міської державної адміністрації з вимогою виконувати меморандум про забезпечення законності при здійсненні забудов, який був підписаний між керівництвом Київської міської державної адміністрації і Національною поліцією міста Києва. Далі. Рекомендувати Київській міській державній адміністрації, Національній поліції міста Києва посилити взаємодію підрозділів Національної поліції і Київської міської державної адміністрації по виконанню меморандуму, укладеному, знову ж таки, між Національною поліцією і КМДА, щодо спільних дій під час здійснення забудов в місті Києві і забезпечення безпеки громадян під час цих забудов. І останнє, я думаю, теж, на що ми маємо відреагувати, це рекомендувати патрульній поліції посилити роботу з інструктажу і під спеціальної підготовки поліцейських під час виконання завдань при врегулюванні конфліктних ситуацій при здійсненні забудов в місті Києві. Ми очевидно бачимо, і це, власне, визнає пан Зозуля, що поліцейських треба вчити, треба тренувати, бо вони не вміють себе адекватно і правильно поводити. Це ті дії, які ми зараз здатні зробити, і що я пропоную підтримати. Подальші питання треба адресувати прокуратурі міста Києва, яка згідно з законом, не ми, а прокуратура, зобов'язана проводити розслідування і притягувати до відповідальності всіх винних. Дякую. Приймається. І інформую ще вас раз, що прокурор міста Києва пообіцяв
з нами зустрітися, відзвітувати, і це питання буде першим питанням, яке ми йому задамо щодо проведення слідства по цій ситуації. Я тоді ставлю на голосування пропозицію, озвучену секретарем комісії Сучком Андрій Петрович. Хто за? За 4, рішення прийнято.